Війна змінює нашу реальність. До цивільного життя повертаються поранені військовослужбовці. Народні депутати від Волині підготували звернення, аби ветеранів підтримували на всіх рівнях влади, його озвучили і на сесії Волинської обласної ради. Депутати проголосували і за недопущення закриття сільських шкіл і підтримали ряд майнових питань. Детальніше у сюжеті Віри Шевчук. 26-та сесія Волинської обласної ради. У порядку денному 44 питання. Перед тим, як перейти до питань порядку денного, слово надали народній депутатці України Ірині Констанкевич. Народна обранниця звернулась до Волинської обласної ради та Волинської військової адміністрації із закликом «Більше уваги ветеранам». Їх, за прогнозами, найближчим часом буде вже близько 5 мільйонів. Верховною Радою України для військових, які повертаються з війни, додатково виділено майже 14 мільярдів гривень. Але ці кошти досі не освоєні. Жодна копійка ще до ветерана, принаймні, в цьому році не прийшла. І тому, допоки оці складні бюрократичні процедури на центральному рівні сповільнюються хід, на рівні області можна і потрібно вже було б це робити. До прикладу, Харківська область виділила 10 мільйонів на підтримку ветеранів в їх переосвіті, навчанні, додаткові освіті. Рівненська область активно створює зараз мобільні бригади, вже 3 створені, ветеранський хаб створений, а ми, на жаль, ще поки цього не маємо. А я вважаю, що обласні депутати спільно із керівництвом області можуть продемонструвати свою вольову позицію і зробити кроки на зустріч ветерана. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад запевнив, робитимуть все можливе, аби ветеранам, які повертаються до цивільного життя, було комфортно. Ми маємо зробити всі комфортні умови для того, щоб їхнє перебування, лікування, реабілітація проходили на як на найкращому рівні. Не треба забувати за нові освітні проекти. Ті ветерани, які залишилися там без кінцівок або, скажімо, неповносправними, вони можуть отримати нову освіту і стати повноцінними членами нашого суспільства. Тому таких питань, напевно, вже є тисячі. Тільки спільно разом з нашими органами місцевого самоврядування, з державними органами влади, зможемо нормально вирішити це питання. І так, як сказали, Волинь завжди була першою, ми наразі теж не хочемо, щоб пасти задніх. На черговій сесії привітали нову депутатку Волиньради Людмилу Панасюк. Далі ряд майнових питань. Зокрема, 2 комунальних приміщення у Луцьку підпали під приватизацію на Теремнівській 68 і Лесі Українки 9. Під час сесії депутати звернулись до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо недопущення процесу закриття сільських шкіл. Бо ж навчальні заклади, які відвідує мало учнів, не отримуватимуть освітню субвенцію від держави і опиняться на межі закриття. Та постанова, яку ухвалив Кабінет міністрів України, вона стосується перегляду використання освітньої субвенції на навчальні заклади і, в першу чергу, небагаточисельні. З 1 вересня наступного року це буде стосуватися шкіл з чисельністю 45 учнів, а з 1 вересня 26 року учнів шкіл, де чисельність учнів не перевищує 60 учнів. Якщо раніше освітня субвенція від держави йшла повністю на заклади освіти, то нині йтиме суто на зарплату педагогам. За прогнозами, шкіл з маленькою кількістю учнів на Волині з 1 вересня понад 20. Надалі їх буде більше 30. Такі школи знаходяться, як правило, в сільських громадах, які мають не найкраще становище фінансове, не найкращі бюджети. І тому керівники громад, депутати місцеві стикнуться з проблемою, що робити потім з такими школами, чи вишуковувати десь кошти, чи просто-напросто їх закривати. Закрити сьогодні такі школи – це питання підвезення, це треба десятки шкільних автобусів. Сьогодні стан доріг не найкращий. Окрім того, знову ж таки, працевлаштування педагогічних працівників. Депутати не забули і про сервісні центри МВС. Звернулись до міністра внутрішніх справ України та начальника головного сервісного центру МВС, аби у волинських сервісних центрах МВС надавали якісні адміністративні послуги. Мовляв, нині люди туди ходять місяцями, аби скласти іспити з водіння. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.